Це новий випуск Йоз Ньоз. З вами Діана Прідьма, і сьогодні ми підготували чергову порцію молодіжних новин. В полі новин зараз лише одні політичні новини, тому ми поговоримо тільки про молодь. Поїхали! Фонд родини Гаврилишина запускає свою ключову програму «Молодь змінить Україну 2020». Це програма для активних, етичних, патріотичних молодих українських професіоналів та професіоналок, які прагнуть творити зміни. Якщо ти є змінотворцем, обов'язково заповнюй заявку. Лінк ми залишаємо під цим відео. А тепер давайте з вами перенесемося до Канади, місто Манітобі. Там є неймовірно крутий пластовий вишкільний центр. Там такі центри називають оселями. Цього року в зв'язку з карантином таборів не було, тому пластуни мали час поремонтувати та зробити капітальні ремонти на даху таких осель. Рекомендуємо вам переглянути круте інтерв'ю з Уляною Супрун, де вона розповідає про пласт, про виховання молоді, освіту та пошук однодумців. Обов'язково переглядайте, як зазвичай лінк залишаємо під цим відео. А Міністерство молоді та спорту разом з Всеукраїнським молодіжним центром організовують спортивний хакатон для реалізації та втілення ваших ідей. Обов'язково заповнюй форму, адже в програмі заходу будуть вступні лекції від експертів та менторів, формування команд, робота в командах, знайомство між учасниками. Якщо хочеш детальніше ознайомитися з цим проєктом, читай також під цим відео. В цьому випуску ми розповідаємо про всеукраїнські форуми, розвиток регіональних мереж молодіжних центрів. І цей випуск не виняток. Цього разу форум був в місті Львові. Звичайно, говорили про закон 3718 і ще багато всього цікавого. Тільки подивіться, які яскраві фото вийшли з форуму. 100 педагогів та молодіжних працівників взяли участь у форумі «Кар'єра зі школи. Вибір та планування 2020». І переходимо до найцікавішої новини, адже вручено премію Кабінету міністрів України. 19 талановитих лауреатів отримали грошову премію, нагрудний знак та дипломи. З чим ми їх вітаємо? Адже вони дуже багато роблять для молодіжної політики України. Як в себе на місцях, так і загалом в нашій країні. На цьому наш випуск завершується. Дуже дякуємо за ваші перегляди. Обов'язково натискайте палець вгору. І не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі в Телеграмі, Інстаграмі і навіть моє в Тіктоці. Дякуємо за ваші перегляди.